Мої вітання, командири! Ви на каналі DBT. І нарешті ви дочекались цей момент, коли в нас стартує пряма трансляція з матчем TeamStep та TGK. Для них це перший раунд, лише входять в ритм. Звісно ж, фаворитом є TGK, але я думаю, що не варто його списувати. Можливо, сьогодні буде нас з тих здивовувати. І сьогодні буде якась неочікувана несподіванка. А можливо, навіть TeamStep просто проїдеться по TGK, покаже йому, як треба грати. Тут все можливо. Поки гравці там збираються, можемо з вами трішки поспілкуватись. Після матчу можемо подивитись турнірну табличку, як вона виглядає на сьогоднішній день. Там вже декілька матчів було зіграно. Деякі з них ви побачили на моєму каналі. Звісно ж, не в прямій трансляції, а в якості відео з реплеїв. Всім привіт! Всім привіт. Хто тільки щойно до нас долучився. 2 хвилини затримка в нас на каналі. І чекаємо на гравців. А карти в нас є, все нормально. Чекаємо, коли з'явиться TGK та... Тут мені щось пишуть. Зараз пишуть. Угу. Зрозумів. Там через годину після матчу TeamStep TGK відбудеться гра Радар Еджу на каналі Підокса. Можете після моєї трансляції відразу ж відправитись, дивитись на гру Радара та Еджу. Я дам вам трансляцію, посилання на трансляцію, щоб вам було зручно швидко перейти. Головне не забути. Тому що я можу. Так, ну що ж, чекаємо на гравців. Ага. Да, українською. Що ж, чекаємо на гравців TeamStep та TGK. Зараз я їм напишу. Стрім вже йде.
Всім привіт! Ви на каналі DBT, і в нас стартує світова серія 2025 року. Сьогодні на ваших екранах зіграють TeamStep та TGK. TeamStep, звісно ж, є фаворитом цієї зустрічі, але сподіваюсь, TGK сьогодні також дасть бій і зможе, як мінімум, нас здивувати, можливо, якоюсь своєю перемогою, якщо, звісно ж, TeamStep йому дасть це зробити. А після цієї трансляції відбудеться трансляція Радар Еджу на каналі Підокса. Якщо я не забуду, я вам дам під кінець посилання. Можете переходити, також дивитись. В чаті бачу, пишуть, як потрапити на турнір. На турнір треба було пройти відбірковий етап, грати дуже добре, зайняти якомога вище місце за рангом, тому що чим вище ваше місце, тим краще, тим легше було потрапити. Якщо ви грали так собі і ви зайняли нижче 64-го місця, треба було сподіватись лише на те, що хтось з гравців, які вище за вас рангом, не будуть приймати участі, і тоді вас возьмуть на цей турнір. Тут не кожен гравець, який подавав заявку, взагалі потрапив на турнір. Зараз вони всі дивляться лише трансляції. До речі, це перший бій, який на моєму каналі цієї світової серії 2025 року відбувається в прямому ефірі. Інші матчі ви могли подивитись на моєму каналі в написі реплеїв. Тому, якщо вам цікаво, як Абука зіграв вчора з Хербі, або The Game зіграв свій матч, можете спокійно переходити, дивитись і насолоджуватись. Ну, зараз подивимося, як там The Game зіграє. Поки напишіть, як трансляція, нормально, нічого не лагає, звук добрий, нічого вам не заважає, музика, як на фоні, можливо, трішки гучніше треба додати, можливо, десь трішки нижче. Пишіть, чат читаю. Ну, TGK щось затримується, TeamStep я бачу вже тут. До речі, за правилами турніру, першу карту обирає саме гравець, який знаходиться вище, ніж його опонент. В цій парі у нас це TGK, тому він буде карту обирати першим. Грати будуть грати будуть до 5 перемог. Тут першу карту. Добре. русском никто не стримит. Ну смотри, можно и на русском как бы, но канал-то по большей части украиноязычный на сегодняшний день, поэтому будет трансляция на украинском языке.
Не дуже проблематично розуміти українську мову. Вона плюс-мінус така сама, як і російська. Так, ну що ж, поїхали дивитись. Зараз, скоріш за всього, буде з рестартом у нас гра. Карта Snow Withdraw, обирає її TGK. І що ж, Ваніла Гла, підривний Гла. Цікаво. Так, без рестарту грають, я так розумію. TGK в нас на нижній частині карти грає під помаранчевим кольором. Під зеленим кольором грає Team Step, Ваніла Гла. А в верхній точці. Так, ну що ж, побажаємо перемоги одному і іншому гравцю. І будемо дивитись, хто ж буде до перемоги ближчий. Минулі ігри, я так дивився, дуже мало підривів, якщо чесно, використовують гравці. Можливо, зараз за цією грою щось зміниться. Ну, поки що обидва гравці розбудовують свої бази. Ніяких загострень немає. Готує TGK перші підриви, як ми бачимо. Є два підривника. І один повстанець, ну це відразу ж буде захоплювати нафту собі. Team Step. І перша технічка поїхала, вона пуста. Буде зараз розраховувати, що можна проїхатись по працівникам, а тут всюди коробки. Тобто Team Step зараз не знає про це. Зараз просто приїде, подивиться і варіантів там не буде. А ось у відповідь відповідає TGK своєю технічкою. Там, як ми бачили, були підривники. Як ми бачили, там були підривники, ну тут фейкові казарми. Відбувається зараз підрив ресурсного центру і поїхала технічка далі. Не добуває ресурсний центр. Трішечки не вистачило. І технічці не дали повернутися назад. І відміняє скраб TGK, до речі. Ну, цікаве. Ну, це, до речі, показує рівень майстерності, який є на даний момент у TGK. Ну що, ще більше технічок від таджикського гравця. Team Step все ж таки пробуває собі коридор і набирає працівників з ресурсного центру. Поїхав TGK в погоню. Не наздоганяють цю технічку. І від Team Step ще дві долучаються. Ці вже з ракетниками. І в TGK перші втрати. В цій групі одну технічку він втрачає. До речі, на лівому фланзі є непоганий тунель. Поки що грають дуже обережно обидва гравці. Нанесли деякий урон один одному. Team Step втратив ресурсний центр, TGK втратив працівників на ресурснику. Хороша супертехнічка, поїхала далі, але якось загальмував TGK і далі не проїхав. Зупиняє її Team Step. На лівому фланзі там тунель вже є. Team Step туди не ризикує їхати. Тунель в центрі. І поки що обидва гравці залишаються при своєму. Ще одна технічка. Скоріше за всього, тут теж, можливо, підрив. Не може заїхати на працівників. Відразу ж кувади з тунелю. І поїхав далі. Цікаво, є там хтось? Там хтось є. Вона не пуста. Але дуже сильно підбита. Захоплює собі нафту. І нафтопереробний завод. Дуже глибоко зараз Team Step заїхав в цей кумірець.
Немає там працівника. Була можливість побудувати тут тунель. Дуже вигідний для себе, але дуже багато зараз ракетників знищує через контрол нафтову вежу, щоб вона не дісталась його опоненту. Але трішки не добиває. Чому? Треба було добити. Лише зараз добиває. Треба було деякий час, щоб пройшов. Ну, якось TGK дуже бадьоро розпочинав і зараз якось губиться у цій грі. Тімстеп поки що залишається безкарним в такій грі. Технічки дуже глибоко тут катаються. Є квади, можна зустрічати, але за технічками ганятись, ну, таке собі, дуже довго це буде. Є міни, до речі, Тімстеп якось дивом зараз їх об'їхав. Мав ці шанси по ним проїхатись. Лівий фланг бази TGK ніяк не захищений і зараз втрачає свій ресурсний центр. І технічки поки що досі їдуть. Є випад з лівого флангу. Тут підривники підривають тунель. І технічка проїхалась далі по працівникам. Що ж, поки TGK сидить в глухій обороні, Тімстеп робить перший, напевно, випад з серйозною силою, серйозною ударним угрупуванням. Як бачимо зараз, TGK намагається зустрічати. І тут не вистачає танків Скорпіонів в цій групі. І поки що у Тімстепа краще виходить, хоча він також втрачає юніти. І далі є незахищений ресурсний центр. Лише один квад там в обороні. Технічки також долучаються до цієї атаки. Відразу ж будиночок вибивається. Ну, я думаю, що це 1-0. Просто у ТДЖК зараз сил не вистачить це все вибити. Ну, а Тімстеп продовжує свою атаку. Зараз атакується ресурсний центр. Квади під'їхали лише 2 штуки. Так. Намагався тут красиво підірвати TGK, але невдало. І рахунок таким чином зараз стає 1-0 на користь Тімстепа. Намагався на рівних боротись. Треба належно віддати зараз TGK. Він намагався акуратно, грамотно, красиво грати, але тут рівень, звісно ж, у Тімстепа дуже і дуже високий. Ну, зараз поміняються місцями гравці. Тепер за ванільного огла треба буде зіграти TGK. Ну а Тімстеп буде грати за огла підривника. Я думаю, йому це під силам. Ну що ж, друга гра стартує. Тімстеп тепер під зеленим кольором на нижній точці. Карта Snowy Draw. І під помаранчевим кольором TGK у нас на верхній точці. Буде давати сьогодні бій. Перша гра поки що не вдала для таджикського гравця. Я думаю, там пів Таджикистану вже за нього вболіває. Поки що командний центр свій він не продав. Забігання є від TGK на правому фланзі, якраз під будиночки. Якщо зараз пропустить цей момент Тімстеп, буде дуже неприємний в нього під боком тунель розбудовано. Поки що на нього ніяк не реагує. Скоріше за всього, він навіть його не бачить. Готується перший підрив. До речі, на лівому фланзі також неприємний тунель підбудовується.
Зараз треба буде Тимофію свій лівий фланг та правий фланг переглянути. Обов'язково. Він тут захищає мінами. І ресурсний центр. Підривничок тут мотушки намагався прибігти до працівників. Невдалий. Тімстеп поїхав в свою атаку. TGK поїхав у свою. До речі, на мінах зараз підривається ця технічка. І відповідає також підривниками Тімстеп. І, до речі, вони дуже глибоко забігають, але не вдається зараз першої спроби вибити ресурсний центр TGK. Тунель на правому фланзі готовий, на лівому фланзі також готовий. Зараз лише чекають на команду старт ці тунелі, але чим буде зараз атакувати TGK поки що не зрозуміло. Чи є там сили, чи вистачить. Побачив Тімстеп, що на правому фланзі є дуже хороший тунель у TGK. Треба зараз його вибивати. Поїхала ще одна технічка в атаку. І тут знов на міні. Підривається, знов невдала. Тут працівничком дуже глибоко забіг зараз Тімстеп. Дуже глибоко. Ще й технічку відправляє на лівий фланг. І все ж таки це був маневр. І зараз технічка маневрує саме до військового заводу і робить подвійний подрив зараз Тімстеп, вибиваючи дві будівлі одним підривом, дуже красиво. І втрачає і ресурсний центр, і військовий завод. І ще й технічка тут залишається ніким не покараною. Ну, я думаю, що TGK таке зараз буде важко відновити. Плюс там ще й цю технічку якось треба ще спіймати. Хотів красиво зіграти. Таджикський гравець на флангах непогані тунелі відбудував, але зараз основна його база майже втрачена. Дуже довго вона буде відновлюватись, а тут ще одна технічка від Тімстепа їде. Ну і TGK здається, і по працівникам. На останніх секундах проїхався Тимофій. І це 2-0. Поки що на користь українського гравця. Наступну карту буде обирати Тимофій. Зараз подивимось, що він обере. Blue Hole карта. Ось там чат мішає. Прибрав його. Насолоджуйтесь грою. Не забувайте, що після цієї трансляції у Підокса буде гра. Також онлайн. Радар проти Еджу. Посилання на трансляцію я закину вам. Дякую за підтримку. Танк Лазер. TGK грає за танкового генерала на нижній частині карти. Карта називається Blue Hole. Під зеленим кольором зверху грає Тімстеп за лазерного генерала. Дякую вам за підтримку, хлопці. Сподіваюсь, вам подобається гра. Дуже довго гравці налаштовувались на неї. Вона повинна була відбутись... Дякую. Вона повинна була відбутись на минулому тижні у неділю, але переграли, перенесли... майже на тиждень перенесли цю гру. І вона з першої на турнірі десь опинилась всередині. Ну, нічого страшного, я думаю, все нормально.
Гра все ж таки відбувається на ваших екранах. Гравці готуються до своїх перших атак. З одного ресурсного центру розпочинає тімстеп. 2 казарми, карта дуже велика. На карті дуже багато нафтових веж. Є що захопити. Така ж сама ситуація зараз у ТДЖК. 1 ресурсний центр, 2 казарми. І побігли червоноармійці захоплювати свою нафту. Ну, скоріш за всього, зараз буде дуже така бодьора битва за ці ресурсні точки. Їх багато. Є за що поборотись. Є вже перший гатлінг від ТДЖК. Також є перші хамери від тімстепа. Отут техніка вже поїхала. На лівий фланг зараз і відправляє хамер тімстеп. Зустрічає тут ворожий гатлінг. І пішла в нас міні-битва. Невеличкими силами. Поки що це так. Розвідка боєм. Через центр поїхав ТДЖК ще одним гатлінгом. Там вже є зайнятий будиночок. В будиночку є ракетник. І ще й поїхав хамер зустрічати. Гатлінг далеко не проїхав. Не вдалося йому цього зробити. ТДЖК тут намагається хамер ворожий знищити, але хамер живучий. Ще й ракетників висаджує. Відразу ж на лазерлок ловиться гатлінг. На центрі тут ще техніка їде. Бульдозер є на правому фланзі, на півострові. Зараз у тімстепа. Трішки не встиг. Це 3 хамери є на основній базі. Один хамер втрачено, другий хамер також втрачено. Ну, зараз якось необережно грає тімстеп, втрачаючи свої хамери на гатлінгах. Я думаю, що гатлінги можна було ловити без втрати. Ще більше додається в грі ракетників. З основною базою ТДЖК зараз подивимося, що тут є. 2 військових заводи і аеродром зараз будує. Ну, зрозуміло, для чого аеродром. Для того, щоб в повітрі були міги. Зараз, скоріш за всього, ТДЖК вже думає про те, як він буде ловити ці хамери своїми повітряними юнітами. Казарма є у Тепа на правому фланзі, в куточку. Зараз, скоріш за всього, буде перехоплювати нафту. І дуже велика група з хамерами поїхала до ТДЖК в гості. Чим буде зустрічати? Чим зараз буде таджикський гравець зустрічати таку велику кількість хамерів? Поки що невідомо, є ІЦМ, танк є один міг в повітрі. Відразу ж на Х розводить. Міг, в принципі, намагався зупинити цю групу. Невдало. І вибивається казарма. Міг відразу ж на лазерлок піймали, але він встиг випустити ракети. Але не без втрат зараз для ТДЖК. І щось мені підказує досвід в генералах, що проблеми зараз дуже серйозні у ТДЖК з обороною. Не мають сил чим відбитись, і пише GG. Це рахунок 3-0 на рахунок на користь українського гравця. Ну що ж, 3-0. ТДЖК треба зібратись. Можливо, якось тактику свою змінити. Можливо, десь треба трішки швидше. Ну, я не знаю, в принципі, наскільки швидше треба грати, щоб переграти хоча б один раз тімстепа, але треба на швидкості вмикати. Як бачимо, по грі ТДЖК має з чим відповідати тімстепу, але він не встигає. Трішки швидкостей йому не вистачає. І зараз будемо дивитись наступну гру. Рахунок 3-0.
Давайте дивитись наступну гру. Я чат прибрав для того, щоб він вам не заважав. Щоб ви мали змогу більше побачити гру. Так, четверта гра в нас вже стартує. В четвертій грі Teamstep буде грати за китайського танкового генерала під зеленим кольором на нижній частині карти. ТДЖК в нас грає під помаранчевим кольором всю гру за лазерного американського генерала. Дякую за підтримку, хлопці. Сподіваюсь, вам сьогоднішня трансляція подобається. Ну, доволі дефолтна ситуація для цієї карти, але трішки TGK інакше грає, він не додає другу казарму, він відразу ж будує військовий завод. Ну, для того, щоб були швидше хамери, скоріш за всього, не буде грати через захоплення нафти. Він хоче якось дуже швидкою атакою зупинити цей каток від Тімстепа. Можливо, і вдасться це зробити. Так, лазерний танк. Цікаве рішення зараз від таджикського гравця. Полетів чинук. Гатлін тут намагався зустріти. Висаджується один ракетник і полетів чинук далі. Там чинук сидить лазерний танк. Так, тут відразу ж два бульдозера у Тимофія. Зараз, ну, один точно втратить. Є можливість зараз і другий втратити. І на моменті несподіванки атакує хамерами зараз ТДЖК. Ну, можливо, зараз це допоможе йому виграти хоча б одну гру. Можливо, можливо. Зараз не очікував такого моменту Тимофій, і хамер приїхав до нього в гості. Поїхав далі лазерний танк до вантажівок. Так, ну треба зараз дуже-дуже акуратно грати цим хамером. Він єдиний поки що у ТДЖК. І для того, щоб він зміг перемогти, треба зараз ще додавати. Він додає. Бульдозер цілий залишився. Не вибиває його ТДЖК. Це помилка, я так думаю. Треба було робити Дозерхант. Тому що якщо у Тімстепа зараз є можливість, якщо в нього є можливість зараз оборонятись, так, тут дуже треба акуратніше грати ТДЖК для того, щоб він зупинив Тимофія. Один хамер втрачено. Це серйозно. Він з двома ледь-ледь порався. Тут треба зараз акуратно. Другий військовий завод відбудував Тімстеп. І, здається, ТДЖК не вірить він в свою перемогу. Ну просто не вірить. 4-0 таким чином зараз в нас в цій грі. Так, секунду. На ваших екранах зараз з'явились посилання. Це матч Радар Аджу на каналі Підокса. Ну що ж, п'ята гра вирішальна. Зможете GK хоча б 1 бал забрати, або суху зараз зіграють. Тімстеп сьогодні вийде переможцем. Без поразок. Дуже цікаво.
чекаємо. Ну, зараз TGK буде обирати карту. Так, карта Блосомінг. Ну що ж, вирішальна гра зараз для ТДЖК. Чи зможе він забрати хоча б 1 бал? Дуже важкому для себе протистоянні. Доведеться грати йому проти підривного глашника. На верхній точці під зеленим кольором в нас грає Тімстеп. Під помаранчевим кольором зараз ТДЖК на нижній частині. Китай танки. Я думаю, зараз підриви підуть від Тімстепа. Скоріш за всього, нас очікує Дозерхант. Хоча карта невеличка, якщо так подивитись. Тут, в принципі, відстань між гравцями не така вже і велика. Скоріш за всього, зараз ТДЖК зробить ставку на військовий завод в центрі. І піде вперед. Танками-драконами, вантажівками. Ось перша вантажівка поїхала, і є перший військовий завод. Але це також дуже ризиковано. Якщо зараз буде вдало грати Тімстеп, то він заблокує цей військовий завод та знищить його. Не встиг ТДЖК відмінити тунель. Є підривник. Рухається в бік ресурсного центру. Якось дивно тут анімація спрацювала, ну, зупинили цей вантажівку. Так. Заблокований ресурсний центр. Зараз ТДЖК лишається з одним ресурсним центром лише грати. Поїхав Гатлінг, розібрався з підривником і поїхав далі. Вже є перша технічка від Тімстепа. В нього на базі це дуже добре, поки що надійно грає. Висаджуються ракетники, відразу ж по вантажівкам відпрацьовує. Економічно зараз ТДЖК не дуже виглядає. Доволі довго він не збирав коробки. Так, приїхав Гатлін в гості до працівничків, але тут вже зустрічає один танк Скорпіон. Технічка тут знаходить бульдозер. Ще один бульдозер є у ТДЖК. Гатлін досі живий тут, до речі. Зараз трішечки Тімстеп також втрачає економічно. О, і на другий ресурсний центр заїхав. О, зараз цей Гатлінг себе по повній показав. На всі 100%. Вимушено зараз Тімстеп пригальмувати свої атаки. Танк-дракон тут на центрі. Висаджуються ракетники. Ну і танк-дракон, звісно ж, знищують. Ще один танк. Дракон поїхав, але там вже скорпіони будуть зустрічати. Скорпіони, до речі, поки що без апгрейду на ракети. Не вистачає коштів у Тімстепа замовити апгрейд такий. Ну і Гатлінги слідом за танками-драконами поїхали, але тут не може пробитись. Аванпост втрачено. Ну і зараз буде втрачати і військовий завод ТДЖК. Танк-дракон на лівому фланзі. Там є тунель, просто так не дадуть проїхати. Мінус військовий завод. Не вдалося зненацька застигнути Тімстепа. Танк-дракон на лівому фланзі зупинили. І зараз танки
Скорпіони повинні добувати. Хоча тут бульдозер ремонтує дуже оперативно свій військовий завод. Не вдалося. Там трішечки, буквально один залп танками-скорпіонами. Але не вистачило. Поїхав аванпост на лівий фланг. Там тунель відбудовується після нещодавної втрати. Нагадую, що дуже скоро на каналі Підокса, посилання є у вас в чаті на цей матч, відбудеться бій між Радаром та Еджу. Не забувайте заходити, пишіть в чаті привіт від DBT, бажано англійською мовою, щоб Підокс розумів, хто ви і звідки ви. Так, ну що ж, поки що не вдається ТДЖК перейти до повноцінної атаки своєї. Всюди Тімстеп це все ловить. Технічка зараз заїжджає. Технічка з ракетниками. І, як бачимо, зараз танк Дракон налякав технічку. 5 скорпіонів. Ну тут, думаю, на цей раз буде важко ТДЖК зберегти за собою цю територію в центрі. Гатлінг навряд чи тут щось зможе зробити проти такої великої навали. Ох, який непоганий танк Дракон був використаний, але тут чекав його вже Скорпіон. Ну і все, мінус військовий завод. Бульдозер, до речі, зараз має всі шанси ТДЖК проспати свій. І треба його повертати. І, здається, ТДЖК це 5-0. І Тімстеп в нас проходить далі по турнірній табличці. ТДЖК вибуває в нас з боротьби. Привітайте з перемогою Тимофія. Я думаю, це один з фаворитів цього турніру, але там в нього, якщо чесно, дуже важкий турнірний шлях. Він грає в нас на правій частині. Давайте подивимось турнірну ситуацію, яка зараз складається. Де тут? Така ось у нас турнірна ситуація на даний момент. Тімстеп в нас грає на правій частині. Ось він цей матч. І на сьогоднішній день Тімстеп приходить далі. Там його чекає Хербі. Хербі, до речі, сьогодні на моєму каналі було відео, як він переграв Абуку. І далі доведеться Хербі зустрітись з Тимофієм. Поки що не всі матчі вже зіграно. Є результат матчу Стаза і Номерсі. Також і результат матчу Вірус Лідер. Як там гра складалась, я не можу вам сказати, не знаю. Треба буде ще дивитись цей момент. Хесен Леп обіграв Рейза і пройшов далі. Екскал також дуже легко розібрався з Маліком. І Хесен Леп зустрінеться в другому раунді з Екскалем. Юейден з Фейсі поки що не грали. The Game 5-3 обіграв Міквері. Також цей матч можете подивитись на моєму каналі, як це все відбувалось. І The Game в другому раунді чекає на переможця пари Юейден Фейсі. Так, ці пари ми розібрали. Roll Apex поки що не грали. Маджеста Біганджа також буде на моєму каналі в прямому ефірі. Можете доєднуватись, я трансляцію запланую заздалегідь. Сай Блюз від Домінатор поки що не грали. Маракар розгромив пак LD з рахунком 5-0. Маракар чекає на свого опонента по турніру в другому раунді. Так, давайте дивитись. Ой, як тут вона працює, ця фігня.
Так, і як? Ліва частина. Не хоче працювати, по-новому. Можливо, буде працювати. Так. Тут, до речі, також Ліфтрак обіграв Мегуміна. А ось. Все, давайте дивитися. Знайшов де там. Так, It's Skill. Програв там Dusty Rhodes з рахунком 5-0. Dusty Rhodes в другому раунді зустрінеться з кілером, який обіграв Мемфіса з рахунком 5-2. Півіт Сонік. Вівіт пройшов 5-0, я так розумію, там проблем не було з Соніком. І Вівіт зустрінеться з Моджо Джо, який переграв з рахунком 5-1 Деді. Рудвон обіграв Хано. Рудвон чекає свого опонента в раунді 2. Нінджа і Кілтул ще не грали. Зізут і Фарго також зіграли. Фарго пройшов до другого раунду, де його чекає Біксес, який переграв Блок Лотос на своєму шляху. Охарт Рейджен поки що не грали. Рейдін Реал. Матч зіграно. Реал вже у другому раунді чекає на свого опонента. Підокс програв свій матч Тензоргу, як в принципі я і думав. Бойка обіграв Бійонда. І Тензорг і Бойка зустрінуться в другому раунді. Мадара і GNX поки що не грали. Мейзен Да Вінчі поки що не грали. Антрекс Хумі поки що не грали. Мегумін Ліфтрак. Ліфтрак прийшов з Мегуміна без втрат по балам і пройшов до другого раунду. Ну, така ось турнірна ситуація зараз. Матч